Без зайвих паперів відтепер українці можуть вносити ідентифікаційний номер у паспорт. Зробити це можна буде в будь-який час, звернувшись до податкової інспекції Міндоходів. Відмітка проставляється на 7, 8 або 9 сторінці паспорта. Новація спрямована на покращення обслуговування платників податків, кажуть у Міндоходів. У першу чергу вона стане корисною тим, хто звертається за послугами до банків, оскільки ідентифікувати особу тепер зможуть без зайвих документів з державного реєстру.